Планета кіно. Це щось. Сьогодні ми стаємо свідками священного союзу Томаса і Беати. Ти так легко це ковтаєш. Та це ж свій чувак. Ти ж колись його ненавидів. Ми вже притерлися. З часом ви станете ще ближче. А це занадто. Бо роль батька. Батька? Батька? Дзузьки, ти мені не батько. Петрику, Петрику. Обручки. Так, звиняйте. Ви авторка? Цю історію створили кролики, я тільки занотувала. Тату, дивись, це кролик Петрик. О, і довго я тут маю фейсом торгувати? Він трохи хуліганистий. Що? Це ти, Петрик. Це залежить від того, хто питає. Петрико, щоб жодних вибриків. От бачиш, як він мене пресує. Та це він до всіх нас говорить. Це я тобі кажу, Петрику, персонально. Щоб жодних мені вибриків. Вибриків, вибриків. Якщо я для них головний біль, краще взагалі злиняти. Та ну, серйозно! Що зорить наш цяця хлопчик? Хочеш здати мене? Я тобі не цяця хлопчик, а цілком конкретний пацик. Погань! То тебе звуть кролик Петрик? Так. Ми з твоїм батьком були не розливода. Я Барбарис. Ти такий самий нарваний, як і він. А де ж усі кролики? Вони у себе в норі. Затишні, мов рукавичка. Я суперпротиударна! Ой-ой, розділимось. Хочеш так? Відірвися? Люблю відриватися. Це так весело. Щось я прискорююся. Здається, ще трохи додому. Ой, рятуйте! Рятуйте! Ці дорослі до дитячих справ не доросли.